Друзяки, всім привіт! Канал Багіров Фіш і рибалочка. Приїхав на місце, вже тут рибачив. Якщо пам'ятаєте, ми аж ось там рибачили. Вода відійшла. Ось ця бровочка була перва. За яку постійно ціплялися ось за коріння. От гачки. Рибаків, як дивлюся, немає взагалі. Дивно. Мабуть, не клює. Але ми зараз все це перевіримо. Як класно. Ой, видно, рибка гуляє. Зараз десь розмістюсь і спробую половити. От, що з цього вийде, дивіться. Всім приємного перегляду. Що ж, по прикормці. У мене було залишилося з минулої. Тут ще багатенько. Спробуємо її зараз докидати. Ну що ж, зараз беру діпірок. Спробую закинути, подивитися, де зараз риба сидить. Може вже ганяють. Да, риба, друзі, стоїть ближче тут, до берега. Риба стоїть якраз біля бровки, та що тут перша. Там що до другої я не докидував, там рівно. От десь на 5 метрів взагалі нема риби. Ближче, мелка. І буквально біля бровки стоїть риба. Тому ось такий план. Довгу вудочку кидаю далеко. Буду пробувати, може там лящик підійде. От. А коротенько буду ближче до бровки. Ось ми старий опариш, щоб не пропадав, закинемо його назад до прикормки. Так, а ловить буде сьогодні на опариш кукуруза. Навіть черв'ячочок в мене є. Не багатенько, о, живучі, бачите. Непогані. Лежало скільки в холодильнику і нічого. Ну що ж, одну я вже закинув, як бачите, коротеньку, близенько. Один із мінусів цього місця, що тут зранку сонце світить прямо в лице. От, дуже незручно, тому приходиться одягати окуляри. Ще один мінус, друзяки, дивіться, якийсь остров, бляха, муха, непонятно откуда вона. Зараз буде ще йорзати, туди-сюди воду ганяють і буде мені все збивати. Якось так. Ну а поки розлажу дру. Гачочки сьогодні будуть отакі брейновські, шістерочка. Ну і повідець десь сантиметрів, мабуть, 70. Мушку буду ставити ось таку з ґрунтозацепом 100 грамов. Бо я бачу, течія така конкретна. І буде нормально носити. Другий фідрок закинув. От, зараз перший перезакину, бо там, мабуть, щось клювало. Щось клював. Також буду ось таку штукенцію підсаджувати. Піна тіста, конопля. Чесно, перший раз таке пробую. А, запах такий. Поки сижу, хвилин 5. Сонце так світить, це капець. Якщо б не окуляри, взагалі б нічого не було видно, що там по фідерам. Якісь маленькі такі покльовки йдуть, думаю, це на черв'ячка, бо нічого не скльовано, так стягує. От так, рибка гуляє, можливо, окунь або судачок ганяє.
Ще забув вдома кріплення для камери. І не дуже зручно знімати. Цей остров плаває то вліво, то вправо. Або клювало. Тільки що ще раз все перезакидував. Плюс, що 100 грам поки що не носить. Кормушку стоїть як вкопано. По ситуації вже 7 година ранку. І нічого толкового навіть ще й не клювало. Аж дивно. Не хоче щось ні на черв'яка, ні на кукурузу, ні на опариш. Вже підсаджую і такі наживки. Ось ті, що вспливають. Теж нічого. Зараз ще спробую з дистанціями трішки поекспериментувати. Ну, на дальняку взагалі не клювало. Навіть не скльовувало. От, якщо тут ближче якісь були покльовки, ну, скоріше все, звісно, мальок, але були, то на дальніх ноль. Я хотів розповісти, як їхав зранку, там сторож на стоянці, побажав мені удачної рибалки. Ну, а хто з рибаків знають, що не можна такого казати. Не можна. Друзі, не встиг засняти. От такий карась взяв на дальнячку. Це я тут підсаджував ось це пінотісто. І він взяв. От такий, бачите. Маленький. Ну, вже почався, можна сказати, кльов. Обірвав. Представляєте, обірвав. Ха-ха-ха. Щось було. Бачите, щось таке було непогане. Ну, обірвалося. Треба швидше підматувати. Що воно було, не зрозуміло. Але так, самі бачите, дик-дик, удари, підсікає. Вроді, ну, спочатку щось було, і потім раз, все, нічого. Друзяки, от такий козлик. Але як взяв? Підходить. Так, ну, будемо відпускати такого. Там щось клює, клює, друзі. Ага, красиво. А, ну це вже такий. Можна і взяти. Зараз покажу вам. Оп. Засікся чітко. Ну, такий розмір. Можна вже і брати. О, ще один карасик. Ось так, дивіться. Ладошечні. Ну, як бачите, трішки розпочався кльов. От, карасики і козлики, значить, можливо, і лящик там ходить, але не хоче клювати. Ну, це як воду дають, зразу йде кльов. Якось дивно, так класно клювало, і ніфіга нема. Хоч сонечко сховалося, та не так. Бо вже так набило в очі, хоч і через окуляри. Ось тільки воду скинули, бачите? І все. І все, кльову нема. Тільки воду дають,
і прям зразу починає клювати. Мені так здається, що риба взагалі десь просто стоїть. Поки нема кльову, можна випити каву. Ранкову каву. Так, ну що ж, бачите, знову карасик засікся. Ладошечні, як ви бачите. Ну і все на дальнячок. Вблизі взагалі нічого не клює. Щось поганенько сьогодні, кажуть, з кльовом. Всі рибаки прийшли. От, були в іншому місті, кажуть, вообще погано. От. Вирішили сюди прийти. А тут, мабуть, те саме. Нацепив ще, взяв черв'ячка, так багатенько, такий хороший жмуток. Подивлюсь, чи буде брати на нього. Бо на цепі на тісто перестає брати. Прибіжав в тіньок, на сонці там пекло просто, жарить, значить по кльову, кльов як обрізав, вже зараз пробую інші якісь насадки, знову і черв'яка, і кукурузу, вже і просто пінопласт, і ні черта. Ось такий, бачите. Перезакинув, бачите, і козлик клюнув. Або лящик, оце було б круто. Оце, бачите, ось таке кліє. Ну, різо беремо. Ще одного тільки що козлика витягну. Оце от такі, бачите, клюві. Отака виходить рибалка, вже почну десь пів одинадцяти, буду, мабуть, шабашити, бо толку нема ніякого, ці козлики, карасі маленькі, я думаю, якщо щось було нормальне, це поклювало б зранку, зараз більше, ну, ближче до обіду, просто буде, я думаю, або мальок, або взагалі нічого, якось так. Тому, якщо сподобалось, там, поставте лайк, пишіть коментарі. Де зараз ловиться. От. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Пока-пока.